Вітаю, глядачі. Сьогодні подивимось новинку від Автоісторії КАЗ-608В. Нещодавно я знімав огляд на ось таку модельку КАЗ-608, а тепер вийшла новіша версія цієї ж модельки КАЗ-608В. Ось такі коробочці, запакована. Купував я в магазині радіатор поперед замовленню, зараз їх в продажі немає вже, але можливо ще її довезуть. Ось ця машина випускалася з 1976 до 1989 року і замінила ось цю попередню модельку, що я показував вам. Досить ці гарні модельки, вони мені сподобались. Ось все в них зроблено окремими. Фари, повороти, щітки, дзеркала, ручечки на дверях, повторювачі поворотів. Ось задні стопи. Досить гарно все пророблено. Єдине, на що тут вилите з кабіною, це вогні автопоїзду. Ось решітка також вилита з кабіною, просто профарбована. Ось тут такі пази є, імітація пазів. Ось так, досить гарно, модельку легко впізнати. Ще нещодавно я бачив у нас їздив такий тягач, правда, з блакитною кабіною. Ось, салон всередині, кермо чорне, сидіння і там спальне місце є коричневого кольору. Ось тут жовтувато. Так, ззаду запасне колесо, кабіна підіймається. Імітація двигуна. Тут фільтр вже чорного кольору. А в цій, в попередній фільтр, бо бачите, кольору двигуна. Все профарбували разом. А тут вже фільтр виділили так, як має бути, чорним кольором. Все решта таке саме. Досить цікава моделька. Шини також з боку з візерунком. Є номер. Тут серія номер шини. Ось так, досить гарно диски пророблені. Сідло рухоме. Ось такі шини, візерунок на шинах. Ось тут два баки. Ось так знизу виглядає. Ну, практично так само, як і та попередня моделька. Різниці немає. Одинаково. Гарно пророблений низ. Імітація двигуна. Газовивідна система, все окремим кольором. Кардан, задній міст, поперечна тяга, повздовжня кермова тяга. Все так досить гарно пророблено. Гальмівні камери ззаду ось тут. О, цікава така моделька. Так що вона мені дуже сподобалась, і хто має бажання, я рекомендую купити. Дуже гарні модельки, ось ці дві. Ось її давно чекав я. Дуже гарні модельки. Давайте глянемо ближче.
Sony у нас на огляді була моделька КАЗ-608В від Автоісторії. Дякую за увагу, до зустрічі.